Сьогодні поговоримо з військовослужбовцем, який захищав нашу державу і зазнав ушкодження. На жаль, свого часу пан Андрій втратив кінцівку, але він не здався, він не зламався духом і зараз проходить активну реабілітацію. Про цю історію ми сьогодні хочемо вам розповісти. Андрій Бойчук долучається до нашого ЕТРу, ветеран 80-ї окремо-десантно-штурмової Галицької бригади. Слава Україні, пан Андрій! Героям слава! Ну, насамперед, хотілося б трішки нашим слухачам і глядачам, які будуть бачити нашу розмову на Ютубі, розповісти ваш шлях, коли ви долучилися до Сил оборони України і як це все було. Пригадуєте цей момент? Так. Можете трішки розповісти, розкажіть, як це все відбулося, що вас зсередини мотивувало і спонукало в той час? Службу в армії я почав 30 вересня 2013 року. Просто шукав роботу і так як займався спортом, все та й вирішив піти в 13-му році на контракт. Служба, можна сказати, була нелегкою, але давалося мені. Почав службу в 70-й десантно-штурмовій бригаді в розвідувальній роті. І перший виїзд почався якраз Луганський аеропорт. Це якраз оборона Луганського аеропорту. Був від самого початку і до самого штурму Луганського аеропорту. Після повернення, по тому, коли мав вищу освіту, вирішив стати офіцером. У 16-му році я вже продовжив службу. Це вже можна сказати, що підписав другий контракт вже офіцером. Це 2016 рік. Почав службу офіцером у роті снайперів 80-ї десантно-штурмової бригади. Так. І загалом служив до липня 2021 року. Вже... Ну, потім звільнився. Так. І вже мобілізувалися, так розумію, під час повномасштабного вторгнення. Так. Я звільнився, побув півроку вдома. Хотів трохи відпочити. Все слідкував за новинами. Ну, я бачив, що до кращого в державі не йде. Ну і 24 лютого я бачив саму реальну картину, що ворог почав повномасштабну війну. І 25 числа я вже був якраз у Львові, у своїй бригаді, і пішов служити вже на повномасштабну. Пане Андрій, для вас 80-та десантно окремо штурмова Галицька бригада – це таке рідне місце. Місце, де ви розпочинали службу, служили і вже є ветераном цієї бригади. Що це для вас уособлює бути частиною 80-ки? Ну, можна сказати, що це я починав службу і там є багато друзів. Можна сказати, це так, як своя сім'я, знаєте. Я і хотів... Коли при звільненні я підписав контракт в ОР-1, ну і воно приємно, коли ти приходиш навіть продовжити службу, свою частину, свою бригаду, свій підрозділ, там тебе всі знають, і ти всіх знаєш, і тобі воно легше навіть вести, наприклад, службу, це все там. Ну дуже легко, бо ти як у своїй тарілці, багато друзів, це як своя сім'я. Розкажіть про ці останні роки служби, це вже маю на увазі, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я розумію, що це зовсім різна війна, ніж була з 2014 року, коли розпочалася антитерористична операція. Наскільки от в той момент, коли вже повномасштабне вторгнення розпочалось, для себе ви відчули ось ці зміни у тактиці і ворога безпосередньо, і від того, як прийшлося Збройним силам України оборонятись? Так. Цей час я запам'ятав. Можна так сказати, що ворог почав повномасштабну війну. Це не 14-й рік, не 15-й, не 16-й. Це близько не АТО, не ООС, не оборона. Тут зовсім все було по-іншому. Але як нам було легше, бо ми вже мали, можна так сказати, 8 років досвіду. І нам було трошки легше. А ще легше то, що ми на своїй землі, це якраз, і нам було трошки легше.
сама ситуація була важкою, бо рахуйте, ворог наступав що на півночі, що на півдні, що на сході, на двох областях. Дуже велика територія була. О, і було досить складно триматися, наприклад, нам, Збройним силам, разом. Була дуже велика територія, великий обсяг. Все якраз важко, складно, нелегко. Але ми тримаємося і трималися, тримаємося далі. Це все, бо ми на своїй землі. Так. Пане Андрій, якщо от згадувати для вас, який момент от служби був найважчий за цей останній період, тому що зараз ви вже є ветераном, ви зазнали ушкодження і, на жаль, втратили кінцівку. Коли ось цей момент стався поранення, чи розуміли, що тоді, чи казали і медики так само, що не можна врятувати, на жаль, ногу? Саме поранення в мене сталося 3 грудня 2023 року. Я отримав наказ провести групу для оборони, зайняти оборону в селі Кліщівка. Це якраз сама ситуація в Кліщівці була досить складною. Була зима і просто можна так сказати, що складною було тим, що було багато дронів. Пройти майже було що в день, що вечором, ну, важко. Важко, бо ситуація контролювалася з повітря дронами, ворожими дронами. Ну і просто зробити заміну, піднести БК там, все, зробити евакуацію, це досить складно. Така ділянка була досить складною, те все, але коли отримав наказ, його треба було виконати. Так. І коли я був поранений, то навіть допомога прийшла, але вони забрали тяжчого пораненого хлопця, до котрого було дві ноги поранені, а по мене мали прийти згодом через деякий час. Але те, як обстріли не пропинялися, то група евакуації прибула по мене через добу. То я чекав на них, можна так сказати, цілу ніч, цілий день. І вже на наступну добу вони мене забрали. 24 години евакуація дуже тривала, і я вже розумію, що в тому випадку врятувати ногу було, ну, вкрай складно нашим медикам. Так, навіть в червоній лінії вже надавати цю допомогу було дуже важко. Так, я вже усвідомлював, що я ноги позбудуся, все, але я тримався, можна так сказати, тримав себе в руках. Те все, старався весь цей час не заснути, бути у свідомості, бо якщо б я втратив свідомість, то на мене б не вийшли товариші, я б не доповів про свій стан. Те все, і я вже не знаю, чи зміг би я зараз з вами розмовляти. А так, я чекав на свою евакуацію, хоча пізно, але вони прийшли. Те все, і хоча позбувся ноги, але зато я живий, здоровий, займаюся спортом. Ну, ви спраглі і по голосу, і відчутно, що в хорошій формі. А момент реабілітації, скажіть, наскільки от він вам, як він почався швидко даватись? Тому що розуміємо, коли люди втрачають кінцівку, насамперед йде психологічна така зневіра, може бути в людини. Як ви собі знаходили оці сили, внутрішні резерви, щоб, незважаючи на важку травму, продовжувати жити повноцінним життям? Ну, перш за все, воно відзначилося тим, що до служби в армії я займався спортом. І то, що я був лежачий, воно мені не давало спокою, бо я хотів рухатися, хотів, незважаючи від того, що я отримав поранення, мені було важко. Але все одно я хотів рухатися, хотів жити повноцінно, те все. І я, по крайній мірі, коли лежав і перший раз став на милиці, то я навіть коли вже вечором лікарі вже розходилися по домам, те все таке. То я старався навіть вечором ходити по коридорі на милицях, просто щоб багато находжувати, знаєте, те все, і ходити, щоб зміцнювати свої м'язи, те все таке. Тому мені попався досить гарний реабілітолог, це Максим Пащин в реабілітації. Він мене підтримував, за мною контролював, спостерігав. Те все.
Момент реабілітації в Україні. От зараз ви людина зсередини, ви відчули на собі. Наскільки от ми розвиваємося в тому плані? Наскільки от зараз створюються умови для того, щоб українські ветерани війни, які зазнали ушкоджень важких, мали ось цю якісну реабілітацію в Україні, нікуди не їхали за кордон і отримували ці якісні послуги тут? Ну, наприклад, що я можу сказати по собі, я був в реабілітації в обласній лікарні міста Івано-Франківськ. Я якраз і родом з Івано-Франківської області. Сама реабілітація, можу так сказати, відбулася для мене досить добре. Я не можу сказати, що якісь негативні явища були там, чи як таку. Все досить добре, це все. Я не знаю, бо, наприклад, я за кордоном не був, саму реабілітацію я провів тут на місці. Це все. Займався спортом. Ну, досить добре. Пане Андрію, де себе бачите, от наскільки ви зараз втілюєте свої мрії? Бо знаю, що спорт ви не залишаєте і спортом будете прославляти нашу державу. Розкажіть нашим радіослухачам, а також глядачам. Ну, перш за все, я займаюся спортом і хочу показати своїм побратимам, що життя після поранення, воно не зупинилося, не залишилося. Все, я живу далі. І своїм прикладом хочу показати для ветеранів, для побратимів, що життя продовжується. І якраз через спорт легше реабілітуватися, легше собі допомогти, наприклад, все, і швидше стати на ноги. Я знаю, що ви плануєте поїхати на Invictus Games. В яких видах спорту от ставите, в дисциплінах будете брати участь? Це в трьох дисциплінах. Я вибрав біатлон. Вибрав греблю суху, це такий тренажер. І по колективним то видам спорту я вибрав волейбол. Ну, всі такі доволі взаємно дуже затратні види спорту, особливо біатлон, зважаючи, які мати треба і дихальну систему, аби і рухову систему, щоб сповна пройти цю дистанцію. Не боялись десь всередині? Ну, уявляєте, в спорті немає нічого легкого. Спорт, він вимагає дисципліни, все. Я не вибирав там 4 дисципліни, 5. Я вибрав так, щоб можна було справитися і собі не нашкодити. Це все. Ну, все важко, але з цим треба боротися. Пане Андрій, ваш рецепт для хлопців, побратимів, які от мають так само, можливо, труднощі, які зазнали поранень, ваш рецепт ось цього вдалого дня і такого духу хорошого, який у вас є? Ну, саме основне – це не замикатися в собі, не лінуватися, йти в спортзал, займатися спортом, підтримувати зв'язок з іншими ветеранами, з іншими побратимами. Це все. Саме основне – не падати духом. І розвиватися, займатися спортом. А спорт – це життя. Дякуємо вам. Сподіваємося, що на Invictus Games будемо бачити вас серед медалістів і бачити серед тих, хто буде прославляти нашу державу. Ну, а бажаю взагалі, щоб на майбутнє ви зазіхнули і на Паралімпійські ігри. Там трішки, може, шлях довший потрібно, але я, зрештою, впевнений, що вам він теж підкориться. Дякую, що долучились до нашого етеру. Андрій Буйчук, дякую. Ветеран 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Говорили сьогодні про таку цікаву історію не лише шляху воїна, а людини, яка, навіть зазнавши поранення, знайшла себе в цьому суспільстві, продовжує жити, продовжує займатися улюбленим видом спорту і продовжує розвиватись. Ось такі історії наших незламних українських військовослужбовців, які боронять державу і які зараз працюють тут всередині країни, аби в майбутньому її прославляти. Наступного тижня в нас теж буде ще не менш захоплююча історія. Дякуємо всім, хто разом з нами.